поєднання літературного та художнього мистецтва, театрального гриму, білого і чорного вбрання. Цим учні школи ліцею номер 19 вирішили здивувати журі конкурсу. І не прогадали. Відтак настала їх хвилина слави на першому місцевому. Мистецтво – це прекрасного сплетіння. У цьому проявляється життя. І бачення, і слово – це творіння, це наша суть загального буття. У нашому світі все так звично, це сірість міст, пітьма ночей. Лишень мистецтво в ньому вічне, воно дає нам близько чей. Поезія і малювання, мистецтво наше сам на сам, двох мус єдине поєднання, зробило неповторний злам. Світ бачимо ми не очима, сміливий, наче колівцем, лиш тихо знизавши плечі, на когось малюєш ти тихцем. Так, все здійсниться за хвилину, ще трішки слів, ще трішки пар, свою майстерність, мов перлину, покажеш, як коштовний скарб. Твій пензель характери змалює, і серед віршів, мрій і слів, тоді життя наше вирує, і щастя наше стільки днів. Школярі кажуть, у своєму номері демонструють багатогранність творчих особистостей і додають, ідея створення номеру, поезія і малювання, двох мус єдине поєднання виникла спонтанно. Ми збиралися ще у листопаді місяці у однієї з наших знайомих вдома, і ми вирішили просто, коли ми дивились на, просто на, тоді ще був похмурий день, коли ми дивились у вікно, ми бачили, що все ж таки чомусь настільки тьмяно, настільки неяскраво, ми вирішили зробити щось таке, щоб прикрасило життя кожного. Наталія у номері пише картину, розповідає, захоплюється малюванням з дитинства. Я отримую задоволення, отримую хороший результат від малювання. Учні не приховують, звістка про перемогу стала для них несподіванкою. Втім, переконані, робота, у яку вкладаєш серце і любов, обов'язково гідно оціниться. Оксана Конопацька, Юрій Кобів, новини Рівного.